У Києві ліквідовують наслідки прориву теплотраси біля торговельного центру Ocean Plaza. Аварія сталася вчора ввечері. Гарячою водою затопили нульовий поверх цього ТРЦ. 7 людей госпіталізували з опіками. Нині у лікарнях залишаються 5 із них. Подробиці з'ясувала Олена Логінова. Ось так виглядає місце прориву теплотраси біля торгівельно-розважального центру Ocean Plaza. Зараз на місці працюють аварійно-відновлювальні бригади. До кінця доби планують відновити 23 метри трубопроводу. Через прорив пошкоджено теплову магістраль діаметром 1 метр. У Київтеплоенерго кажуть, усе сталося через зношеність трубопроводу, який в експлуатації вже 33 роки, при нормі 25. На цій магістралі під'єднано близько 3000 споживачів. Під час відключення і локалізації ділянки для проведення ремонту ці споживачі тимчасово залишились без опалення. Але на 7 ранку ми переключили цих споживачів на інше джерело теплопостачання, і тому зараз всі споживачі від даної ділянки знаходяться з теплом і гарячою водою. Сам торговельно-розважальний центр зараз зачинений. Отримати будь-які коментарі адміністрації не вдалося. Всередину охорона нікого не пускає. Тамара на власні очі бачила, як усе було. Вийшла з роботи сідати на маршрутку. І тоді тут якраз 2 хвилини, як почалося, це, значить, вода виходила десь на метр чи півметра, такий фонтан гарячої води. І я питаю, там чоловічок говорить, що це гаряча вода прорвало, кип'яток. На цих кадрах видно наслідки прориву теплової магістралі. Гаряча вода підтопила і ТРЦ Ocean Plaza, розташований поряд. Потоки гарячої води залили нульовий поверх центру. Всередині всюди клуби пари. А на проїжджій частині утворилася яма, у якій застрягло маршрутне таксі. Через інцидент постраждало 11 людей, 7 доправили до лікарні. У них діагностували поверхневі опіки кінцівок. В опіковому центрі наразі 4 пацієнтів. Зараз на лікуванні знаходиться 4 пострадавших внаслідок цієї події, що була на Лебідській площі. З них 3 чоловіки і 1 дівчина зараз знаходиться на лікуванні. Всіх стан середньої тяжкості, опіки у всіх поверхневі, які будуть загоюватися самостійно протягом десь 2-3 тижнів. Зараз їх стану нічого не загрожує. Стан стабільний, їх перев'язали, тут вони знаходяться в палатах, отримують лікування. У КМДА заявили, рішення щодо компенсації всім постраждалим ухвалюватимуть в індивідуальному порядку. Повністю завершити ремонтні роботи на ділянці, де прорвало тепломережу, планують завтра у 2-й половині дня. Тоді ж і відновлять рух транспорту вулицею Антоновича. Олена Логінова, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал Інтер.